Вітаю! В ефірі програма «Час» на М-студіо. Пора підбити інформаційні підсумки доби, що минає. Сьогодні у випуску. Не пройти, не проїхати. Розбита дорога. Ситуація на КПП. Транспортні затори. Чисто та охайно. Прибирання міста. Зонування областей. Де Закарпаття? Політичні експерти прогнозують місцевій партії «Рідне Закарпаття» найбільше мандатів на місцевих виборах до усіх рівнів рад. Йдеться в матеріалі «Укрінформ.UA». На відміну від літа 2019-го, навряд чи спрацює ефект партії «Слуга народу», за яку голосували усі, в тому числі за кандидатів від цієї партії. Байдуже, хто б це не був, коментує майбутні вибори аналітик Дмитро Тужанський. Політолог Михайло Шелемба зазначив, що саме у партії «Рідне Закарпаття», за його прогнозами, наразі другий результат по перемозі в цих виборах на всіх рівнях в області. Варто додати про те, що рідне Закарпаття набере чи не найбільшу кількість мандатів на місцевих виборах, визнають і аналітики, яких свого часу асоціювали з командою Балоги. В Україні знову погіршилася епідситуація. За минулу добу зафіксували 1616 нових випадків коронавірусу, що на 150 більше, ніж 17 серпня. Станом на ранок 18 серпня коронавірус в Україні підтвердили у 94436 українців. За час пандемії померли від вірусу 2116 людей. Одужати вдалося 48925 пацієнтам. На Закарпатті ж за минулу добу 106 пацієнтам підтверджено коронавірус методом ПЛР. З них двоє – медичні працівники та 11 дітей. Найбільше хворих виявили в Міжгірському районі – 29, в Ужгороді – 24 та у Тячівському районі – 20. Також за добу, що минула, одна особа померла. Загалом за час епідемії 6435 закарпатцям встановлено діагноз COVID-19. Ужгород потрапив до помаранчевої зони. Нові карантинні обмеження вступили в дію із 17 серпня. Також через те, що лікарні майже заповнені хворими, в Ужгороді припинено планову госпіталізацію пацієнтів. Більше розкаже Каріна Реган. В Ужгороді через те, що місто потрапило до помаранчевої зони, посилили карантинні заходи. Таким чином в дію вступають нові обмеження. Що обмежено кількості відвідувачів у фітнес-центрах, там десь одна особа на 10 квадратних метрів. При громадському транспорті 50% від сидячих місць, саме такі, що торкнулися нас, громадські заклади до 24 годин працюють, заборонили роботу хостелів. За вихідні показники по місту збільшилися і є ймовірність того, що скоро Ужгород опиниться у червоній зоні. Із, наприклад, зареєстрованих 83 випадків, котрі ми мали на сьогодні, то майже четвертину це дало місто Ужгород. І, на жаль, наразі місто Ужгород утримує такі сумнівні лідерські позиції, як по показникам захворюваності, котрі майже удвічі перевищують середні по області. Якщо по області хворіє 504 особи на 100 тисяч, то в Ужгороді таких осіб 949. Також, крім того, наразі в Ужгороді є найбільша кількість активних хворих, тобто хворих, які ще не одужали, а виділяють збудника. Відповідно, там будуть більш серйозніші обмеження, котрі торкнуться всіх сфер діяльності. По-перше, це буде заборонені дошкільні заклади, чого ми так довго добивалися їх відкриття, дійсно. Буде обмежено дуже велика, скажімо так, частина сфери нашої життєдіяльності. Під час брифінгу навели статистику щодо віку тих, хто наразі вже захворів на COVID-19 в Ужгороді. То із 1076 чоловік, які захворіли на сьогоднішній день, це 48% це є жінки, інші проценти це чоловіки. Дітей є 6,5% всього захворівших. Також ми розвіюємо міф про те, що хворіють тільки старші люди в основному, так як пенсіонери 65 років і старші, тільки 16% із всіх захворівших у місті Ужгороді. Наразі в Ужгороді припинено планову госпіталізацію пацієнтів, але це не стосується ургентних хворих, тобто тих, хто потребує невідкладної медичної допомоги, надання допомоги вагітним, новонародженим. Усі пацієнти повинні проходити тестування на коронавірус. Хочу наголосити не тільки на тому, що міська лікарня досить заповнена, в тому числі важкими хворими, але інші заклади обласного центру – це обласна клінічна лікарня, центр легеневих хвороб і обласна клінічна інфекційна лікарня.
Тут на сьогодні знаходиться 171 хворий. Ужгородців закликають бути свідомими і докласти усіх зусиль для того, щоб якнайшвидше вийти з карантину і знову повернутися до звичного життя. Горе-матір мала на меті продати свою новонароджену дитинку, а за виручені кошти придбати квартиру та машину. Правоохоронці Донеччини запобігли спробі продажу новонародженого хлопчика та схопили жінку при передачі дитини покупцю. Інформує відділ комунікації поліції в Донецькій області. До поліціянтів надійшла оперативна інформація про матусю, яка має народжувати та має на меті продати свою дитину за 400 тисяч гривень. У разі, якщо відповідний покупець не знайдеться, жінка мала намір позбутись немовля. Вартовими закону була проведена спецоперація, в ході якої вони зробили 4 зустрічі з потенційним продавцем. Відтак, 17 серпня було проведено інсценування купівлі новонародженого. За цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статтею 149 «Торгівля людьми» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 8 до 15 років з імовірною конфіскацією майна. Справжній скандал у Мукачівській школі мистецтв. Напередодні відбувся конкурс на посаду керівника закладу. Його результати, принаймні, здивували колектив, так кажуть викладачі ДШМ номер 1 імені Степана Мартона. Трохи перед історії. У конкурсі брали участь двоє керівників – Наталія Гавришко, яка очолювала першу музичну школу, та Маріанна Кишеля. 11 серпня у мережі з'явився допис від школи мистецтв імені Степана Мартона. У дописі йшлося, цитую, «Колектив викладачів Мукачівської дитячої школи мистецтв номер 1 імені Степана Мартона не розуміє, чому вчора, 11 серпня 2020 року, під час першого засідання конкурсної комісії по добору директора комунального закладу Мукачівська дитяча школа мистецтв імені Степана Мартона Мукачівської міської ради серед переліку документів Гавришко Наталії Григорівни не було оголошено листа звернення нашого колективу від 25 червня 2020 року до міського голови Балоги Андрія Вікторовича та начальника відділу культури Мукачівської міської ради Калі Ірини Ярославівни з підписами усіх викладачів та техперсоналу. У офіційному листі додавалися підписи викладацького колективу. У міській раді цю ситуацію пояснили тим, що листи Наталії Гавришко випадково загубилися. Вчора, 17 серпня, у сесійній залі Мукачівської міської ради відбулося друге засідання комісії по конкурсному добору на посаду директора комунального закладу Мукачівська дитяча школа мистецтв імені Степана Мартона Мукачівської міської ради. На керівну посаду директора мистецького закладу, нагадаємо, претендували двоє кандидатів, а саме Гавришко Наталія Григорівна та Кишеля Маріанна Васильівна. Рішенням комісії перемогла Маріанна Кишеля. Колектив першої музичної школи має питання стосовно учасників конкурсної комісії, адже до неї входили керівник відділу культури, секретар, юрист міської ради, керівник Центру національних культур та по двоє представників з музичних шкіл. У школі Степана Мартона неофіційно розповіли нашим журналістам. Розуміють, що йдеться про заздалегідь відоме рішення міської влади, тож про жодну прозорість у конкурсі не йшлося. Нагадаємо, що приміщення музичної школи номер 2 міська влада продала. Тротуари зруйновані, на дорозі глибокі ями, а під час дощу калюжі і необіти. Жителі Мукачівського мікрорайону Пентагон вже не перший рік скаржаться на жахливий стан двору, де знаходиться амбулаторія. Звернення до міської влади пишуть вже 6 років поспіль, а результату ніякого. Більше про ситуацію дивіться далі. Не підійти, не під'їхати. Після дощу двір біля будинку Ілонезріні 113 перетворюється на суцільну смугу перешкод. Мешканці будинку кажуть, якщо в суху погоду ями принаймні можна обійти, то під час дощу хоч пливи на човні. Да уже это мы балоги рассказывали. Вот как пройти? Даже с ребенком, с коляской вообще никак не пройдешь. А пожилые люди с палочкой перепрыгивать? Ну как перепрыгнешь такое безобразие? А это я даже не знаю, мне слов нет. Мы уже как бы как в джунглях, привыкли уже, что вот это вот такая грязь постоянно. Невозможно вообще проїхати, не пройти, ви видите самі. Мешканці прилеглих будинків кажуть, зверталися з цією проблемою до міської влади неодноразово, та результату жодного. У нас є звернення, було ще до Лендела, про те, що в нас тут в дворі постійно калюжі після того, як іде дощ. Це зараз ми чуть-чуть їх хоча б позаробляли, позакидали, то нема таких великих. І ми оце завозили і ці калюжі трамбували, щоб хоч чуть-чуть можна було машинам заїхати. Тому що приїжджає скора до людей. А якби пожарка приїхала, тут взагалі неможливо. Оце такі калюжі постійно у нас стоять. Це ж вони глибокі там. Це з 14-го року нам обіцяють, що на слідуючий рік ми вас включимо в поточний ремонт дороги. Так у нас і ми кожного року пишемо звернення. У мене є всі ці звернення.
Щоб хоч трохи виправити ситуацію, люди самі час від часу підсипають калюжі щебенем. Ми вже з самотужки, так, хлопці, вже шкода своїх автомобілів, та вже самі засипають, ну а то толку від того, що от камінці ці от вибиваються і опять ями ще більше становляться. Таке ж бездоріжжя і біля амбулаторії загальної практики сімейної медицини, яку нещодавно відремонтували. Тротуари і дороги все залито водою, тож, щоб не стати в калюжі, люди зробили імпровізований місток із дощок і картону. От як людям проходити зробили? Мало того, там подивіться, там кругом провалився асфальт, от де тротуар йде. Це вони всі попровалювалися, там такі дири, тому що тут мало того, що треба дороги, покриття міняти, тут треба повністю комунікації міняти. Там, бачите, люк, який перекосився, там, тому що там прогнили труби оці, що вже каналізація по них йде. І вони просто провалюють і дорогу, і все там провалюється. Це все треба міняти, треба щось робити. Слідкувати за благоустроєм прибудинкової території люди намагаються своїми силами. Стрижуть газони, саджають квіти, прикро кажуть, що з боку влади немає віддачі. Постоянно это у нас такое, нас вообще никто не обращает внимания. А здесь постоянно в ямах. Здесь уже люди столько потеряли всего этим, у кого машины, что я вам рассказать не могу. Это же не первый год. Два, три, это нет. Это постоянно. Так стараемся и с той стороны, и с этой. Я все сама стригу, все сажу. А здесь тут такой ужас. Ну вы видите, что сделается. Сделали площадку, вроде бы нормально все, а лужи ужасные. Скільки ще звернень треба написати, щоб влада почула про проблему, люди не знають. Втім, кажуть, готові і далі оббивати пороги владних кабінетів, щоб ситуація нарешті вирішилася. Про проблему відсутності цілодобового водопостачання у місті Хуст сказано вже багато. З року в рік неякісна вода та надмірні тарифи турбують місцевих жителів. Парадоксальність ситуації, що місто оточене річками, не має нормального водопостачання, змусила депутатів міської ради знову підняти це питання. Відповіді, які я отримував від місцевої влади, що хай люди замінюють, буде в нас цілодобове водопостачання, тільки закольцюємо, тільки це. Ось такі були якісь пояснення. Навіть був присутній неодноразово на виконкомі Хуської міської ради, коли було питання про затвердження тарифів, про затвердження подачі води. В даному випадку до хорошого результату, який комфортний для людей, тобто це цілодобове водопостачання, ми не дійшли. Ми одне місто в Закарпатській області, яке має дві річки. Потужні, можна сказати так, дві річки, на яких зроблено два водозабори. Один водозабор ріка, другий водозабор Тиса. Як ми можемо це пояснювати мешканцям, які звертаються неодноразово, коли вона вже буде? Ну от ми вже замінили, ми вже все зробили, ми що треба було, що від нас вимагалося, ми зробили. Десь за власні кошти навіть люди в цілих мікрорайонах робили собі центральний водопровід. Тобто в районі військової частини, в районі Чиряті, люди за свої кошти до 15-го року, за період 10-15-го року, я вивчав навіть то питання, не бувши депутатом. Мені було ніяк не зрозуміло, як то може бути. Ми платимо кошти і ми не отримуємо відповідних послуг. Станом на сьогоднішній день звернулися люди, мешканці міста, в кількості 520 чоловік. Це, можна сказати, це ті, хто за один тиждень встигли підписати цю петицію до мене як до депутата, до керівництва міської ради, яку я їм потім надам вже в момент перед сесією, щоб вони брали всі до розгляд, не тільки керівництво міської ради, а й самі депутати, щоб вони бачили, що в нас є проблема. 500 людей – це… Питання не повинно ставати до розгляду, воно повинно вирішуватись. Вирішуватись позитивно для цих людей. Вже є замінений водопровід, є в нас можливість. Я почав неодноразово на сесіях це заявляти. Відкладанням на наступне засідання, на наступне засідання початково, по мікрорайонах будемо запускати, по закільцованих мікрорайонах, де вже закільцована водогонна мережа. Але воно відтягується. Тобто, якщо ми, депутати місцевої ради, згуртуємося і буде бажання в них відстоювати своїх мешканців, то воно буде вирішено.
«Укрзалізниця» відновлює рух ще одного потягу. Йдеться про потяг 601-602 Львів-Солотвино, який почне курсувати з 22 серпня. По парних числах потяг відправлятиметься зі Львова, а по непарних буде слідувати із Солотвино, повідомляє прес-служба «Укрзалізниці». Потяг буде робити зупинки на станціях Сянки, Ужгород, Чоп, Берегове, Хуст та Тячів. Квитки можна придбати на офіційному сайті перевізника або у залізничних касах. В «Укрзалізниці» нагадують, що усі потяги після рейсів проходять ретельну дезінфекцію. Постільна білизна під час прання піддається додатковій обробці. У вагонах для пасажирів встановлені санітайзери. Провідники проходять медогляди та забезпечені засобами індивідуального захисту. Через впровадження угорською стороною додаткових заходів контролю з недопущення поширення коронавірусу на українсько-угорському кордоні утворилися транспортні черги. Минулого тижня вони складалися із більше сотні мікроавтобусів. Яка ситуація на КПП «Лужанка» наразі, дізнавались мої колеги. На кордоні з Угорщиною на пунктах пропуску Тиса та Лужанка минулого тижня було зафіксовано значне скупчення автомобілів, які очікують оформлення на виїзд з України. Деякі водії стоять тут добу та навіть більше. Стоим со вчерашнего вечера, в очереди стоим, не продвигается ничего. Дети с нами, у нас гражданство европейское, в Германии живем, в Бельгии. На одной границе отказались, здесь вот так стоим, не продвигаемся, не знаем по какой причине. Бракует 3 години до доби, я тут, 21 година. В очередь велика, наверное, с этим карантином сейчас не пускают. Стоим уже добу, и ситуация нам невідома. Напевно, що багато людей, багато бусів їде, тому така ситуація. Ну я думаю, що це залежить не від наших прикордонників, це залежить скоріше за все від мадярських прикордонників. Причина тому впровадження угорською стороною додаткових заходів контролю з недопущення поширення коронавірусу. Ситуація щодо накопичення цих транспортних засобів пов'язана перш за все тим, що угорська сторона ввела додаткові заходи щодо більш ретельного вивчення дозвільних документів у громадян, які прямують на територію Угорщини або ж транзитом через територію Угорщини. Це і дозвола на роботу, це і наявність документів, які підтверджують туристичну мету поїздки. Звичайно, це займає дещо більше часу. Раніше скупчення автомобілів на КПП спостерігалося лише у певні дні тижня. Проте зараз це явище щоденне. Якщо раніше ми могли говорити про те, що накопичення відбувалися починаючи з середи і закінчуючи в суботу, а далі неділя, понеділок, вівторок – це були такі дещо спокійні для перетину кордону дні, да? Не спостерігалось накопичення транспортних засобів ніяких, ні легкового транспортного засобу, ні мікроавтобусів, то впродовж минулого тижня через те, що збільшився пасажиропотік і плюс, я кажу, введення додаткових заходів угорською стороною, ці черги стали і накопичуватися, і мали тенденцію до постійного збільшення. Водій скаржиться, що стояти в чергах важко, адже умов не зовсім вистачає. Смітників катастрофічно не вистачає, через що багато сміття лежить просто на узбіччях. Нормально. Була їда у нас, вода є, заправки працюють. Очередь велика тільки є. Стоїмо десь 14 годин, мусор кругом, нема чистого прибрання, щоб дивились люди, собі так сидять, некультурно поводять себе. Поставили би туалет, ми мусорники поставили, вивозили, того не було. Варто сподіватися, що така ситуація зовсім скоро покращиться. Немає навіть у Європі. Восени 2020 року в Україні запустять унікальний сервіс, який недоступний навіть жителям деяких європейських країн. Сервіс-виробник UA за допомогою QR-коду дозволить побачити, як створювали продукт, який ви збираєтесь купувати, розповів в ефірі 24 каналу натхненник проєкту Віталій Єрмак. Чоловік каже, ідея виникла під час перебування у Німеччині. Цитую. «У 2009 році я потрапив до Німеччини як переможець конкурсу від ЄС та ООН. Тоді я усвідомив, що в Україні є дуже велика біла пляма, яка стосується знань про продукти споживання. Я подумав, що українцям теж потрібно знати більше про те, що вони їдять. З того часу минуло майже 11 років, і от ми запустили цей проєкт. Виробник UA – це перша в Україні 100% прозорість. Ми не є рекламна платформа для виробників. Ми хочемо, щоб люди не відчували стрес, купуючи продукти, підсумував Віталій Єрмак.
Чисте й охайне місто. Ужгород щодня ретельно прибирають двірники і спеціальна техніка. Вулиці, двори і парки підмітають і миють, скошують бур'яни та траву. Містян привчають роздільно сортувати непотріб і не смітити. Ужгород змінюється. Місто стає чистим, охайним і по-справжньому комфортним. Щодня набережні, площі, вулиці та прибудинкові території викошують, миють та прибирають від сміття. 126 двірників та 16 спеціальних машин працюють переважно вночі або із самого ранку. Прибирають ретельно, аби ужгородці та туристи сповна могли насолодитись красою стародавнього і чепурного міста. Ужгород розділили на 5 умовних секторів. За чистоту в кожному з них відповідає конкретна організація. У нас в місті проведені тендерні закупівлі, і на сьогодні у нас є 5 обслуговуючих організацій, які займаються прибиранням у нашому місті. Ці ж компанії і здійснюють покоси. Це набережні по обидві сторони, по обидва берега річки, це сквери, це внутриквартальні території. І наше завдання – це місто чисте, місто прибране, місто привабливе. Вночі в нас працює комунальна техніка. Це пилососи, це поливальна техніка, яка готує місто до ранку. Останніми роками міська влада Ужгорода до прибирання міста залучила спеціальну техніку. Вона поступово витісняє із наших вулиць звичних двірників. Ефективні, компактні та майже безшумні машини ретельно миють та очищують кілометри ужгородських доріг та тротуарів від сміття і пилу. А ще кілька разів на місяць комунальники, використовуючи сучасні бензокоси, викошують траву та бур'яни на газонах, клумбах та набережних Ужа. Ужгородці задоволені, місто стало чистішим. Стало чистіше, бо тут, коли були ці мерами ще другі, тут такий борщовик був по 3 метри різ, а тепер хоч косять тут та щось вибирають, так мало красивіше. Чистіше стало, ну принаймні тут на набережні кожен день гуляю, кожен день підмітаю, так що ну пилісосять в смислі. Так що косять постійно траву, так стало чистіше, я вважаю. Але в основному центр, оці вулиці, що сюди йдуть, всюди чисто. І на набережні до самого слідуючого мосту чистенько, без всякого. Щомісяця з Ужгорода комунальники вивозять майже 25 тисяч кубометрів сміття. Поступово у місті запроваджується роздільне сортування відходів. Для цього вже встановлено кілька десятків спеціальних контейнерів. Центр допомоги учасникам АТО відкрили при Закарпатській ОДА. Тут учасники бойових дій, ветерани війни зможуть отримати відповіді на широкий спектр важливих питань та кваліфіковану підтримку. Деталі – за мить. На Закарпатті запровадили ефективний діалог зі всіма громадськими організаціями, які представляють інтереси учасників операції Об'єднаних сил, антитерористичних операцій на сході України і надають допомогу та підтримку воїнам, побратимам, героям. При облдержадміністрації відкрили центр допомоги. Написати заяву і отримати відповідну консультацію. Відкриття цього центру, який насправді вже діє досить протягом тривалого часу, проте не мав свого приміщення, звернувся до нас, і ми винайшли можливість знайти це приміщення для того, щоб тут перебував представник центру, і безпосередньо у співпраці з працівниками департаменту соціального захисту вони надавали допомогу, приймали учасників АТО, учасників УЕЛС, членів їх родини, і спільно вирішували ті проблеми, які в них виникають в повсякденному житті. По допомогу у центр можуть звернутися учасники бойових дій та ветерани і отримати підтримку кваліфікованих спеціалістів та відповіді на широкий спектр питань. Це питання соціального захисту, медичної допомоги, психологічної допомоги, будь-яке питання, вони можуть, будь-яке питання може звернутися до співробітника центру і у співпраці з працівниками облдержадміністрації. На сайті облдержадміністрації розміщені телефони і засоби комунікації, по яких можна звернутися безпосередньо до співробітниці центру. Цей телефон 067-205-3355. Будь ласка, всі представники громадських організацій безпосередньо, ветерани ООС або АТО можуть звернутися за цими телефонами і повідомити про свою проблему, свої пропозиції. Ми їх вирішимо. Стаціонарне функціонування центру стало можливим завдяки виділенню приміщення Закарпатської ОДА. Крім того, у облдержадміністрації зобов'язуються надавати інформаційну, юридичну, методичну та іншу допомогу українському воїнству. Цією новиною я завершу інформаційний випуск за вівторок, 18 серпня. А вже завтра про таке. Унікальний проєкт – археологічні розкопки на Воловеччині. Мистецька резиденція – Ласький берег. На сьогодні це всі новини, що були варті вашої уваги. У студії для вас працювала Ярина Марків. Зустрінемось на цьому ж телеканалі. На все добре.